Шановні друзі, минулого року ми показали блискучий приклад для всіх українських університетів, коли на базі Національного центру креативного підприємництва, який очолює професор Максим Ситницький, який функціонує як проект від British Council, найкращій науковій бібліотеці імені Михайла Максимовича під орудою професора Олега Сербіна, ми організували національний відбірковий тур Big Idea Challenge 2020. Цьогоріч, в зв'язку з пандемією, правила дещо змінилися, і на Big Idea Challenge 2021 ви повинні зареєструватися самостійно. До 28 лютого на сайті British Council ви маєте пройти реєстрацію, і ми закликаємо це зробити. Ми закликаємо всіх творчих, непересічних особистостей від 18 до 35 років. Студенти, аспіранти, викладачі, співробітники, всі, хто свою долю пов'язав з найкращим університетом України, яким є, безперечно, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, ми запрошуємо всіх проявити свою креативну, творчу натуру, зареєструватися, а далі взяти участь у проєктах від British Council і змоделювати свій креативний проєкт. Минулого року наш відбір був чарівним, він був класним. Ми підводили підсумки в нашому найкращому ботанічному саду імені академіка Фоміна, але цього року ми хочемо перевершити наш конкурс і закликаємо всіх вас зареєструватися і взяти участь. Ми віримо в те, що університет Шевченка, якому ось уже 186 років, вдається об'єднувати творчих, непересічних, фундаментальних особистостей, покаже приклад у цьому фантастично класному драйвовому конкурсі. Я всіх вас запрошую і переконаний, що журі матиме насолоду відбирати найкращі проекти. Щастя!